Витя! Да, мать кликала. Ох, Свет, Свет, Свет! Привет, зятюк! Добрый день! Да, приехала моя мама. Ну, понятно, я на рыбалку. О, не, Витя, яка рыбалка? Зараз знов прийдеш п'яний в дим. Та не нап'юся я. Дочу, та ти не переживай, я піду з ним. Так він точно не нап'ється, я буду слідкувати. Ну, якщо ти підеш з ним, то добре, ідіть. Ну, добре, пішли. Золоту маму маю. A few moments later. Мать, я вже вдома. А де моя мама? А ось по цьому приводу в мене є три новини. Перша погана, друга хороша, а третя дуже хороша. З якої почати? Ну, давай з поганої. Мать, ти тільки не переживай. Погана новина – це твоя мама потонула. Що? Ой, Боже. Ну, а яка тоді хороша? А хороша новина – це коли ми її витягували, зловили на неї відро раків. Ти представляєш? Ну, а яка тоді дуже хороша? А дуже хороша – це те, що ми її назад закинули. Завтра знову буду тратити. Ой, все, пора йти, давай. Ой, Боже, де карвалол? Мама, ти жива? От зараза, від самої річки як чухну, всю дорогу не можу його догнати. Де цей балбіс? Там. Поняла.